Цей кримінальний випадок мав би стати добрим уроком для тих підлітків, котрі прагнуть якомога швидше подорослішати, шукаючи пригод у товаристві старших. 16-річний житель Бучча, мабуть, на все життя запам'ятає той день, коли взяв з рук малознайомого молодика цигарку. Та вже наступного дня на його мобільний зателефонували. Спочатку, начебто з міліції. Голос у слухавці рекомендував парубкові зайти до райвідділу внутрішніх справ і дати пояснення щодо обставин злочину, пов'язаного з розповсюдженням наркотиків. Не встиг школяр оговтатися від однієї новини, як телефон знову подав голос. Цього разу на зв'язок вийшов той, котрий вчора давав школярові цигарку. Почав дошкуляти неповнолітньому в тому, чому він видав його працівникам міліції. При цьому почав висловлювати йому погрози фізичною розправою, а також знищення майна. Неповнолітній, боючись за своє здоров'я та життя, надав вимагачеві кошти в сумі $1500. Як повідомив начальник Бучицького райвідділу внутрішніх справ Казимир Попіль, 16-річного хлопця виховує тільки мати. Батько декілька років тому загинув. Аби в майбутньому дати дитині освіту, жінка відкладала сирітську пенсію, обмінювала її на долари і віддавала синові на зберігання. Розуміючи, що хлопець боїться і готовий на все, зловмисник через деякий час зателефонував вдруге. Цього разу сума відкупного була вдвічі більшою – 3000 зелених. Неповнолітній розказав про дані події своїй матері, а як наслідок мати прийшла в райвідділ міліції і повідомила про даний факт. Проведені слідчі оперативні заходи вже за декілька днів позбавили недоторканності 18-річного авторитета. Сьогодні він, згідно рішення суду, знаходиться під вартою. Та пред'явлено підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України. А саме це вимагання з погрозою застосування фізичного насильства та пошкодження майна. Як розповів Казимир Попіль, на момент вчинення злочину підозрюваний мав непогашену судимість, адже згідно рішення суду за крадіжки та вимагання, вчинені напередодні, відбував умовний термін покарання. Хочу виразити вдячність працівникам міліції за те, що допомогли мені особисто і моїй дитині, яка попала в таку ситуацію, яка призвела до шахрайства. І під час шахрайства в неї було вимонтено велику суму грошей. Хочу застерегти інших, щоб слідкували за діями своїх дітей.